Почесний командир полку «Дніпро-1» Юрій Береза готовий піти на пониження у політичній кар'єрі, спуститися із Верховної Ради до обласної. Нардеп зізнався, що цікавість до роботи у парламенті він уже вичерпав. Про це він заявив на прес-конференції у Дніпропетровську. Питання я розглядаю як депутат обласної ради. Повернення в область як депутатом обласної ради. Всі закони, які я хотів, з якими я йшов, практично зараз прийняті. У мене залишилось 3 закони, які повинні, я вважаю, що я маю відповідальність за прийняття. Це вільне володіння зброєю всіми українцями і один закон ще про національну армію. Вони вже відпрацьовані, вони зараз проходять юридичну оцінку, юридичне управління Верховної Ради. Що ви будете балотуватися до обласної ради? Готовий хоч сьогодні, відверто, щиро і чесно. На сьогоднішній день, на превеликий жаль, Верховна Рада не стала тим для мене місцем, де хотілося б працювати.